Нові жителі Кропивницького. Кілька сотень качок в центрі міста бачать кропивничани щодня. Активно їх підгодовують та навідують ще з кінця весни. Ми намагалися розібратися, чому птахи оселилися в обласному центрі та чи безпечно підгодовувати їх хлібом. Ледь не щодня кропивничанин Юрій рибалить на набережній. За його спостереженнями, перша родина качок оселилась тут наприкінці весни. За багато років таке явище на Інгулі помітив вперше. Погано, що води не було. Геть ж пуста річка була. А потім води набралася і з'явились качки. Вони, видно, розвелись там нижче дамби. В очереті розвелися. Маленькі плавали, а потім їх більше і більше. Тут сім'я, дві сім'ї плавало. А потім багатенько, так, штук по 15, мабуть. Щодня милується качками 79-річний Володимир. Що вони з'явились, все хорошо, що вони радують якби, наші серця, нашу душу, піднімають настрій. Качки, так що хороші. Та я згадую Шевченка, от, як він, а качечка випливає, я ще чи онучку свою з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. На Інгулі оселилися качки-крякви, розповідає ветеринарний лікар-орнітолог Станіслав Гужявічус. Жити в місті качкам подобається, бо тут їх підгодовують. Втім, це може і нашкодити птахам. Багато людей їх підгодовують, що, в принципі, не є бажаним для збереження їхнього виду через те, що коли настають холоди, то ті птахи, яких підгодовують постійно, вони не відчувають потреби в пошуку їжі і тому можуть залишитися на зиму. А коли замерзають водойми, то вони можуть загинути. Зазвичай перехожі годують качок хлібом, однак така їжа шкідлива для пернатих. Такими продуктами харчування, які вживають люди, годувати взагалі не можна. Тому що, наприклад, той самий хліб, він має дріжджі, він бродить в шлунку птахів, він погано перетравлюється і до того ж він може призводити до ряду серйозних захворювань. Втім, якщо ви все ж таки вирішили погодувати птахів, то варто обрати те, чим вони харчуються у природі, зокрема комах або рибу. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.